Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувались у нових законах, нововведеннях та реформах. Підприємці і податки. Українські реалії. 1 січня цього року набрали чинності зміни до Податкового кодексу. І хоча відтоді минув місяць, запитань у підприємців залишилось більше, аніж відповідей. Люди і досі не розібрались в усіх нюансах змін до Податкового кодексу. Вони скаржаться, що не всім пощастило отримати детальні роз'яснення, адже в податкових з початку року чималі черги. Багато підприємців фізичних осіб жаліються, що на час хвороби або відпустки їх не звільняють від сплати податків. Сподіваються, може, що змінилось з початком року на їхню користь. Право лікарняного, а також відпустки – наділені виключно платники єдиного податку першої, другої, третьої груп, які працюють одноосібно, без використання найманих працівників. Це право наділене нормами Податкового кодексу. Оскільки норми Податкового кодексу не розповсюджуються на єдиний соціальний внесок, то пільга не надається лише по єдиному податку. Тобто єдиний соціальний внесок, або як нас підприємці називають, пенсійний, сплачується в обов'язковому порядку. Пільг немає. Пільги по єдиному соціальному внеску є лише для пенсіонерів та інвалідів першої та другої групи. Але з 1 січня для всіх, якщо в минулих роках пільга діяла пенсіонерам і інвалідам тільки для єдинщиків, а ті, хто працювали на загальній системі, пільги не було, то на сьогодні пільга діє для всіх. При цьому дуже багато в нас питань ті, хто звітували про відсутність діяльності. З 1 січня 2017 року вони зобов'язані сплачувати щомісячний платіж не менше 704 гривні, незалежно від того, здійснюють вони діяльність чи не здійснюють. Є питання щодо податкових змін і в підприємців-пенсіонерів. Їх цікавить, чи передбачені для них нові пільги. Добавлена пільга для загальної системи. Вони не сплачують єдиний соціальний внесок. Це єдина зміна для підприємців-пенсіонерів? Так. По податковому законодавству, тобто норми, які регламентують податковим кодексом, змін для пенсіонерів немає. Це виключно по єдиному соціальному внеску. Чимало невдоволених змінами у податковому законодавстві і на речових ринках. Тут нині не найкращі часи. А ще й податкові нововведення, які відчутно вдарили по гаманцях підприємців. Ми завітали на кілька хмельницьких речових ринків, аби поспілкуватися із тамтешніми підприємцями та дізнатися, що вони думають про зміни у податковому кодексі. Я рахую, що це пенсійний фонд дуже багато. Це, ну, дивіться, людей немає, нікого немає. Це все оплатити практично неможливо. Як це раніше було не так, ну, тягар лягав на плечі, то зараз це дуже важко і. Ну, нема доходів, люди стоять от просто цілими днями в ноль. Нічого не про продажу, нема ніякої. Ну, звісно, що заплатити. Кіоски піднялись, налоги піднялись, все. Важко. Більше, ну, звісно, якби було реально, ну, нижче, якби було, то може би люди і платили якось краще. Ну, так, зараз. А зараз скільки, виходить, треба платити? Ну, виходить, 704 пенсійний, 300, ну, 1000 гривень приблизно кожен місяць. Це при такому кількості людей, як тут, це дуже важко. Дуже важко, і тому люди закриваються, люди здають документи. Ну, я рахую, що це не політика неправильна. Треба було або лише те, як було, поки хоча б такий тяжкий період, що люди за газ платять, за все платять, за світло, які не тарифи. І тут, і тим більше, що покупців в Хмельницькій зараз дуже мало їздить. Багато відказуються люди. Ну, тяжко зараз це все. Мені здається, що це не, ну, великий податок. Хоча раніше було це можливо, зараз це. Якщо людина виходить на базар торгувати, правильно, повинен платити патенти. Якщо вона працює,
виходить на робоче місце, платить за місце, і в цьому повинно бути за. Якби ці кошти повинні бути зразу входити. От за місце заплатив, значить автоматом за податок заплатив. Якщо я сиджу вдома, немає роботи, то що я маю платити? От бачите, скільки нас багато людей. Навіть зараз тих 700 рублів, то це дуже багато. Все в співвідношенні, знаєте, коли це було дешево, зараз це дорого. Бачите, в податковій кажуть, що підприємці багато заробляють, дуже велику виручку мають, і заплатити в районі 1000 гривень податку, то не є багато для них. Кажуть, що прибідняються підприємці. Прибідняються, так. Ідіть туди, в той ряд подивитися, як там прибідняються, там все закрите повністю. Так що таке? От стоїмо і в надії щось продати, щоб комусь щось таке вже і за ціну вже ніхто не говорить. Вже ціну, яку тобі кажуть, от ти вже думаєш, видати чи не видати цей товар. Так що таке, нічого. Аби мир був на світі, то все относительно. Пенсійний фонд дуже дорого. Каже, треба зробити, щоб я мав свій лічний счет і щоб я туди вложив гроші, а не віддавав ці соціальні внески неізвісно куди. Оце моє мнення. А податки більш-менш ще так нормальні. Ну, що ви не бачите, взагалі пусто. Тут нема нікого, ніхто нічого не продає. От я з торгую куртками, я за місяць продав 2 куртки. Що я заробив? Я можу заплатити податок? Йду, скупки знімаю, щоб заплатити. Звичайно, великі податки. Ну, В податковій кажуть, що підприємці прибідняються, що мають вони великі надприбутки, що і сплатити 1000 гривень податку то не є. Надприбутків зараз немає. Надприбутків зараз немає. Каже, якщо податкова так считає, то хай прийде до мене, сяде зі мною, я йому куплю сімочок, хай поплює сімочки і подивиться, скільки ми тут заробляємо. І тоді скільки стоїмость цього товару коштує, щоб його закупити, скільки ми на ньому заробляємо і чи зможемо ми платити такі великі податки. І все, тут саме можливо, дивіться, десь колись років 15 назад, 20, коли тут все підприємство починалося, ринок був вільний. Звичайно, в людей були обороти, хто знайшов собі якісь товари такі нужні для країни, да, і багато продавав, то з тої пори трошки щось зробилося. О, і зараз ці гроші люди, які в товарі тримають, вони їх витрачають. Але ну ще раз ринок працює, значить, ще не витратили. Мішок з грошами стоїть десь там, зараз достануть, покажуть. Яка виручка? Дівчата, прийдіться по базару, стоять нульові каси в людей. Люди пішли, заплатили за газ, за світло, хто ж піде на базар після цього? Грошей не лишається. Ну це я не то, що розказ якийсь там нісенітницю несу. Ви ж знаєте прекрасно, просто питаєте, бо вам треба передачу зробити. Пішов, заплатив, купив кілограм ковбаски, заплатив за світло, за газ, а на базар вже йти нема з чим. Так що які каси, про що ви кажете? Ну, кажуть, що Ноптових підприємців прибідняються. Вот прибідняються, бачите, позакривались, нема що стояти. Вон закрито все, ну де ж прибідняються? Ну, мільйонери всі стоять, правильно, на морозі мерзнуть. Нулі, і поки що просвіту не видно в кінці тунелю, так що не знаю, чи воно все закінчиться. Навіть на Оптових, так? Навіть на Оптових. А що Оптові, ми що на другій планеті живемо? Ми живемо ж на Україні. Ну, як такого Опта, якщо люди десь не продають, хто сюди буде їхати? В других містах та сама ситуація, що і в нас, так що. Дуже нелегко, важко в цьому світі жити. Підприємці зізнаються, що через нові суми податків багато хто був змушений здати патент. Однак відкрити підприємницьку діяльність нині набагато простіше, ніж її закрити, скажуться вони. Підприємці не розуміють, чому процес ліквідації може розтягнутися на місяці. На сьогоднішній день, якщо платник дійсно припинив свою діяльність, або дійсно взагалі її не здійснював, а просто якась була державна реєстрація і планував, і скасувався, він в першу чергу зобов'язаний за 2016 рік, якщо він скасувався в грудні 2016 року, або в інших періодах, подати річну декларацію. Якщо вони подали цю звітність при умові припинення в ЦНАПі, питання проведення перевірки, хай їх не турбує. Чому? Тому що лише за грудень 1000 чоловік. На сьогоднішній день було близько 300. Плюс 15-й рік – 4 тисячі, 16-й рік – загалом близько 500. Тобто, в першу чергу проводяться перевірки
платників, по яких є інформація щодо можливих ухилень від сплати податків. А ще люди не можуть розібратись, чому під час ліквідації підприємницької діяльності випливають незрозумілі чималі штрафи, хоча за їхніми підрахунками заборгованості у них немає. Незрозумілих штрафів немає. Чому? Тому що всі штрафи нараховуються автоматично на умовах перебування на спрощеній системі чи без такого. Або при умові, якщо платник з єдиного соціального внеску користувався пільгами, а при цьому не надав документів. Якщо такі випадки виявляються, відповідні борги і нараховані на штрафні санкції знімаються. В більшості випадків штрафи дуже, навіть досить зрозумілі. Платник не своєчасно сплачував єдиний соціальний внесок або взагалі не платив в більшості випадків. Сотні тисяч недоїдків, 9 мільйонів штрафних санкцій. Це не копійки. Людей штрафних санкцій і пені 10, 15, 20 тисяч гривень. Люди роками не платили. Вони рішили, що їм не треба платити. Закон цього не вирішував. В законі прописано, що вони зобов'язані були платити. Так що там досить зрозуміло. Там, де не зрозуміло, повірте, там їх нема. За всі періоди з виникненнями надаються на руки. Будь ласка, є суд, якщо вони згідні, скажуть. Але що оскаржувати, якщо в нього на руках єдиний податок, автоматично йде нарахування єдиного податку, єдиного соціального внеску від мінімальної заробітної плати, єдиний податок платять невчасно 21, 22, 20 в кінці дня. Кошти зараховуються наступний день. Штрафна санкція 50% зразу від ставки. Єдиний соціальний внесок так само 20-го по квартальну не проплачують, проплачують пізніше або взагалі не проплачують. Штрафна санкція 20% і пеня за кожен день на людей 500. Аналізом цих 9 мільйонів хочу сказати, що штрафних санкцій 20% від 9 мільйонів, все решта пеня. Тому що 0,1% це досить. Велика пеня. Досить. Людей пені буває набагато більше, ніж боргів. Сплачуйте вчасно податки та спіть спокійно. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!